Та яке? Я пенсіонер, ще й хвора, які там 7 гривень. В ніякому разі. В принципі, це все одно не дорожче, ніж в інших містах. В Києві чи в Одесі. Ну, враховуючи, який у нас у Львові транспорт, коли все забите, і ще маршрутки, і ще трамвай. Ну, я не знаю, якщо б воно щось покращило і за 7 гривень, це б було взагалі ідеально. А так, то що зробиш? Звісно, ну, це дорожче, ніж хотілося б, ну, але прийдеться, тут нікуди не дінешся. Ну, я вважаю, це нормально, все підвищується, потрібно платити дорожче. Наприклад, ті, хто перед пенсійного віку і не мають можливості, для них це сутужно. Так що їх я підтримую, щоб вони не платили. Але такої диференціації і так не буде. Загалом це є умови, ті самі залишили, що були, а ціна збільшується, по-моєму, зовсім недобре для львів'ян, я так гадаю. Ні, ви знаєте, тоді я буду краще користуватися, напевно, що транспортом, ну, це автобусами, бо так і скоріше вони приїжджають, ну, і, напевно, що і по локаціях роз'їжджаються, напевно, що краще. 7 гривень, напевно, що ні. Якщо потрібно підняти ціну, завдяки цьому покращиться, наприклад, удобство, або більше трамваїв дадуть, ну, я тільки за, щоб люди не пхалися в трамваї.